Пам'ятаємо своїх героїв. У День пам'яті та примирення сотні кіровоградців прийшли на Рівненське кладовище, аби вшанувати загиблих в АТО. Та майже за рік міські чиновники не спромоглися облаштувати алею слави. Коли справа зрушить з місця, дізнавався «Народний контроль». Матері та дружини зі слізьми на очах стоять у могил загиблих героїв. Кажуть, хочуть, аби так звана алея слави відповідала своїй назві і була облаштована. Потрібно, щоб помнили і бачили, що тут діти наші загинули. Потрібно зробити, щоб відділялась трошки ця алея від кладбища самого. Щоб пам'ятники соответствували, хто загинув, спецназ, прикордонник. Дружини загиблих бійців скаржаться, на кладовищі немає охорони, тому тут постійно крадуть квіти. Побоюються, що вандали поб'ють і пам'ятники, які їм пообіцяли встановити. Такий час, на жаль, не всі люди це розуміють. І, на жаль, як кажуть, мабуть, не всіх є душа. І зараз прийшли, теж квітів багато нема. Ну, що ти зробиш? Але ви знаєте, теж квіти квітами, щоб головне, щоб не пошкодили то, що зроблять. Да. Щоб ті вандали, знаєте, розбивають і пам'ятники, то все. І то для нас буде трагічно і больно сильно, що то тяжко. Коли встановлять пам'ятний комплекс, жінки не знають. Кажуть, їх запрошували до мерії, але потім і розійшлися. Ну, нам предлагали от різні варіанти, там показували образці пам'ятників, ну, алею теж показували, так, то ну, предлагали там вони свої варіанти, ну, ми вибрали, там, що нам уже понравилось, там два або три варіанти нам предлагали. Міські посадовці виправдовуються, затрималися, тому що чекали на всеукраїнський проєкт. Нині готують свій. Зараз зберемося раз з архітекторами, зберемося з проєктантами, запросимо сім'ї, опять же з ними все це обсудимо і почнемо працювати над цим. Будемо робити після того, як назвемо так, після 11 мая ми спочатку з проєктантами зустрінемося. Якщо буде все готове, ми запрошуємо тоді рідних і близьких, їм ще раз показуємо і почати працювати. Народний контроль за місяць повернеться до питання облаштування алеї слави, аби чиновники згадували про свої обіцянки не лише в пам'ятні дні. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, «Народний контроль». Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.